Діли ті питання, які для мене особисто, я вважаю, що це наше досягнення. І от, по-перше, за 9 місяців звітувався керівник Полтавської обласної прокуратури за результати їх діяльності. Це була цікава інформація, згідно які кримінальні провадження, які результати судових розглядів. Я вважаю, що це дуже позитивний досвід. По-друге, група питань – це на запити громад ми передавали майно з комунальної власності Полтавської обласної, відповідно, в комунальну власність громад. Там дуже багато мова йшла і про приміщення, і про будівлі, і про транспортні засоби, і про технічні пристрої. Це другий напрямок, тому що ми не часто таке робимо. Третій напрямок, я б окремо виділив положення про управління майном, нова редакція. Фактично положення передбачає і підвищення ефективності діяльності, і оптимізації кадрового складу, і більше 20 посад буде скорочено фактично, тому я вважаю, що це підвищення ефективності нашої діяльності. Окремо я б виділив, ми підтримали ідею створення піклувальних рад в закладах освіти і безпосередньо прийняли рішення про піклувальну раду військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Тому ми і загальне положення прийняли, і вже безпосередньо для окремого закладу. Це дуже така цікава практика. І нарешті те, що мене дуже особисто, я дуже підтримував це рішення. Ми прийняли кодекс етичної поведінки депутата, і, до речі, там запроваджена дисциплінарна відповідальність у разі, якщо депутат порушує етичні норми, порушує регламент роботи, порушує законодавство, є механізм притягнення його до дисциплінарної фактичної відповідальності.